Правда в тому, що Росія продовжує оту тактику татаро-монгольської навали. Татаро-монголи, коли йшли, вони захоплювали певні території, захоплювали населення, яке не дуже їм противилося, бо яке дуже противилося, вони їх винищували. А яке не дуже противилося, вони забирали свою армію і вже завдячуючи цим людям, йшли далі, просувалися. Бо азіати є азіати. Вони зараз використовують ту ж саму тактику. Дійсно. І вихід сьогодні єдиний Україні працювати з цим населенням. Населення не винно, що їх задурманив Путін, російська пропаганда. Це винна українська влада, яка не працювала і продовжує не працювати і на своїй території, і тим паче на окупованих територіях. Всесвітнє радіо, ми вже теж зверталися, да в кінці кінців, ну слава Богу, нам надали інформацію, на Південну Америку вже рік українське всесвітнє радіо не транслює. Ну що, ми воюємо з Південною Америкою чи з Австралією? На Росію працюйте! Не працюють. Працюйте на тих каналах, на тих частотах, які працюють військові частини Російської Федерації, які воюють проти нас. З військовими працюйте, з тими ж сепаратистами працюйте. Дякую, Євген Олександрович. Ви сказали про татаро-монгольську навалу, про методи, які використовуються такі самі сьогодні. Ми знаємо, чуємо з повідомлень, що сьогодні відбувається мобілізація так звана в так званій ДНР-ЛНР. І також там просто силоміць беруть там хлопців, чоловіків і відправляють в так звану армію. Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, що можна сказати про склад армії, куди про боєздатність армії, яку таким чином формують силоміць? Який склад і боєздатність? Чи таки вона буде боєздатна? Буде боєздатна. Знову ж таки, 18-й рік, армія Муравйова зайшла скільки? 700 чоловік. На території Харківської і інших там східних губерній, що вони брали? Вони забирали місцеве населення в армію. І попереджали, як тільки ти зрадиш або не будеш виконувати накази, вся твоя родина буде розстріляна. Зараз те саме робиться на Сході. І їх змушують. Отже, мотивація сильна, тому що за ними, за спинами є родини, які і все. Ну, плюс у до небезпеці. Того, коли людина вже, коли вона взяла зброю, то її ж заставляють і стріляти. І вже коли вона зав'язана на крові, то її вже нема куди вже діватися. Вже немає просто іншого виходу. Так. Я зрозуміла. Але в той же час, дивіться, йдуть до нас, перебігають. Перебігають деякі окремі, ризикуючи навіть своїми родинами. Є гарячі голови, але є відчайдушні. Але цих, ну їх вже треба показувати, про них постійно розповідати, на їхньому прикладі заохочувати інших для того, щоб вони не виконували вказівок і не йшли воювати проти власного народу.